Львівська філармонія запрошує на концерт «Хейнал Краковський» за органом. Міхал Бялко виконає німецькі твори Баха і Брамса, угорця Франца Ліста і поляка М'ячеслава Сужинського, а також львівського композитора Богдана Котюка та сучасного чеського класика Петра Ебана. Стилістична палітра від бароко і романтизму до сучасності. Концерт відбудеться 2 серпня о 19:00.